Ми переключаємо на подвіжну камеру, яка знаходиться зараз за кулісами. І ви можете подивитися, що зараз відбувається на самій сцені. Тобто, майже біля сцени. Вони справді молодці. Давайте подякуємо активістам студентським, які підняли всеукраїнські мостки. Шановні друзі, я зараз запрошую одну гостю-координатору Євромайдану Максима Майковського, який представить вам громадських активістів. Дякую, ЄС. Друзі, я хочу нагадати, що ми вже зайняли п'яту добу пам'ятку. Друзі, я хочу нагадати, що про минулого четверга ми прийшли і залишилися тут. Тому що ми українці, тому що ми прагнемо бути в Європі, і іншого шляху в нас немає. Я хочу нагадати, що історія твориться тут і сьогодні. Історію творите ви. Історію творите ви разом з нами. А зараз я хочу представити людей, які разом з вами провели тут вже більше тижня. Вони допомагали, вони працювали. Перша людина – це представник громадської ініціативи «Воля», комендант цього містечка. До речі, друзі, я дуже хочу, щоб ми все на нього вислухали, тому що людини, вони до того.